На прем'єру опери «Макбет» глядачі заходили через бокові двері. Площу перед центральним входом до німецької державної опери заблокували демонстранти з прапорами, транспарантами та гучномовцями. Запрошення до Берліна одіозної Анни Нетребко обурило як українців, які нині мешкають в Берліні, так і жителів німецької столиці. Путінські пропагандистки не можуть виступати в демократичному вільному світі, на берлінській сцені, в центрі. Столиці свободи ми Берлін називаємо. Створюючи такий прецедент, Німеччина показує, що вона підтримує людей, які підтримують тероризм. І Нетребко – це не та людина, яку зараз слід запрошувати і дозволяти виступати. Та неправильно, що співачка, яка не дистанціювалася від війни, отримала можливість вийти на таку велику сцену. Я хочу нагадати, що німецька державна опера фінансується за рахунок платників податків. Нетребко скомпрометувала себе задовго до початку повномасштабної війни. У 2014-му оперна дива потрапила під шквал критики за зустріч з колаборантом та лідером проросійських сепаратистів Олегом Царьовим. Вона передала йому 1 000 000 рублів для Донецького оперного театру і позувала з прапором так званої Новоросії. Співачка роками була довіреною особою Путіна на президентських виборах, а після повномасштабного вторгнення мовчала місяць. І лише коли найвідоміші оперні театри світу почали скасовувати її виступи, оприлюднила коротку заяву. Мовляв, вона проти війни, з Путіним зустрічалася усього кілька разів і не підтримувала жодного російського лідера. Такий лаконічний текст задовольнив керівництво німецької державної опери, але не громадськість. Не може дистанціюватися, коли ти не називаєш злочинця насамперед. А не йде мова вже про як бути з тим, що людина донатила на театр в окупованому місті. І ми розуміємо, що коли ці гроші отримав Царьов, чи пішли вони на зброю, чи пішли вони в театр, це питання, яке ніколи не буде мати відповіді. Скасувати виступ Нетребко намагалися українські дипломати та активісти. Петицію з відповідною вимогою підписали більше 40 тисяч жителів Берліна. А діячі культури написали інтенданту опери відкритого листа. Висловилися і політики. Не переконала Нетребко і мера Берліна. Столичний бургомістр заявив, що він дуже критично ставиться до виступу росіянки на сцені державної німецької опери і шкодує, що вона не дистанціювалася від Путіна та його агресивної війни проти України належним чином, так, щоб переконати громадськість. Утім, зазначив мер, впливати на рішення опери та інших культурних установ влада міста не може. Утім, може продемонструвати свою позицію, поки Нетребко готувалася до виступу. Берлінський сенатор з питань культури Джо Чало оглядав виставку фотографій «Російські воєнні злочини». Вона проходить в університеті імені Гумбольта, що розташований якраз напроти будівлі опери. Відвідати експозицію сенатора запросив посол України. Півроку я намагався спілкуватися з інтендантом опери. Пояснював йому, чому не варто зараз, під час війни, запрошувати Нетребко в Берлін. Ставив питання, чому після того, як торік її відмовили у виступах, Нетребко знову повертається на сцену. Що такого сталося? На жаль, я не отримав чесної і прийнятної відповіді. Прийти на виставку українські дипломати запрошують і глядачів, які купили квитки на вистави за участі Нетребко. В Берліні у неї заплановані ще 3 виступи. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».